Я думаю, що може остаточно, коли батьки передумали, що може з нами статися, що вони вирішили ще так їхати далі на захід. Може, і той страх перед большевиками був одною з причин, що такий вивіз радо прийняли. Пригадую, що власне батько не хотів з рук пускати того альбому. Одиноке, що я знаю, що взяли, то є власне той родинний альбом. Той альбом до сьогодні моя племінниця має, то бережемо як великий родинний скарб, бо там дуже багато, там є знімки ще прапрадіда мого, а того, що був парохом Завалові. Тут вже виглядає ті часи, що вже виїхали з Львова, це в дорозі.